Дніпропетровщина перестає боятися слова гендер. Про проблеми насильства над жінками, їхньої участі в воєнних діях, рівної зарплатні та долучення до політичного і соціального життя країни нарешті заговорили вголос. Радниця голови ОДА з гендерних питань Ірина Грицай вважає, це першим кроком до успіху. До запровадження такої посади цією темою займалися розрізнені громадські організації. Тепер їхню роботу можна систематизувати, щоб просувати важливі законодавчі Ініціативи. За минулий рік спеціалісти та спеціалістки провели декілька великих інформаційних форумів та створили безліч соціальної реклами. Попереду ратифікація Стамбульської конвенції, документу, що розв'яже руки для створення спеціальної установи. Навколо. О, да, необхідно створити аналітично інформаційний та координаційний, скажімо так, центр. Це буде центр, в якому будуть вивчатись законодавча база. Щодо викорення гендерної сегрегації, як в органах державної влади, також буде надаватися консультація для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Це і як для чоловіків, і для жінок, для дітей, гарячі лінії.